Європарламентарі номінували Олега Сенцова на премію Сахарова. Висунула кандидатуру українця Європейська народна партія, найбільша фракція у Європарламенті. Повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. Премію за свободу думки імені Андрія Сахарова вручають щороку за особливий внесок у боротьбу за права людини по всьому світу. У різні роки її присуджували Кофі Анану, Нельсону Манделі та ООН. Від України раніше на премію номінували Мустафу Джемілєва, Надію Савченко та Євромайдан. Президент.